Україна має героїв та відважних доньок героїнь. Лікарок, військових, волонтерок дала війна нових багато умінь. Вчительку класів молодших не злякає та-та-та. Поведінка нехороша, тікай, орк, тобі біда. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила в ній є, щоб подолати зло. В арсеналі зброї не лише красу побачить той востаннє. Хто зле дівчан ЗСУ? Наказів гендеру немає, у бою умови рівні для всіх. Хто змінив своє життя на зброю, на берці камуфляж та пил доріг. Журналістка, поетеса, блогерка, дружина, рівна любов до країни, у доньки і сина. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але хто зле дівчат ЗСУ? Дуже любить танки і радіє кожен раз, коли робить з них бляшанки шість непроханих зараз. Вийшла з дому Евеліна, щось у небі загуло, взяла в руки джавеліна, ворога як не було. Придивилася Катруся, йде колона через яр, дала трон своїй подрузі, залишився лиш угар. А оган не крім за взяття кулемет, міна, граната, тож легко порве наш матя самоназваного брата. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила. Хто зле дівчат ЗСУ? Дівчат ЗСУ.